Двірник Жеку, Алла, говорячи про затримку зарплати, не стримує сліз. Зараз через безгрошів'я з жрепу масово звільняються люди, з якими жінка пропрацювала не один десяток років. У нас сьогодні 3 чоловіка уходять з ЖЕКа. Дуже жалко, дуже обідно. Тому що ми всі рядом живемо, розумієте, ми звикли. Я вже більше 20 років працюю. Ну, у нас ще такого тяжкого. У нас було, так, да, дуже було тяжело. Всяке у нас було. Ну, ще так тяжело у нас ще ніколи не було, як зараз. Ще одна працівниця підприємства Надія Присяжнюк розповідає. Була змушена взяти кілька кредитів на лікування та сплату комуналки. Втім, як віддавати кошти, жінка не знає. Ну, обіцяли, обіцяють. Потерпіть неділю. Вже ми терпимо ці неділі, вибачте мене, третій місяць. Навіть і бутилки не знайдеш, бо тому що їх один за одним ходять. Навіть цього не можна знайти і здати. Начальник ЖРЕПу номер 11 Іван Марчук каже, проблема із зарплатою виникла через заблоковані рахунки підприємства. За попереднього керівництва у ЖЕКу утворився борг у 500 000 гривень за вивіз сміття. Відповідно, виконавча служба арештувала рахунки підприємства. Зараз із комунальним автотранспортним підприємством підписали мирову угоду. 200 тисяч на ті неділі, в п'ятницю прийшло 200 тисяч. Ну, зняти ми їх не можемо, так як рахунок заблокований. Ждемо ось тиждень, вже ждемо, поки розблокують нам рахунки. Іван Марчук сказав, що зарплату людям почнуть видавати вже цього максимум наступного тижня. Через тиждень ми перевіримо, чи дійсно люди отримали свої зароблені. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.